Копіцентр у місті Львові по адресі Сахарова 7. Ось таке приміщення, як бачимо, двоповерхове. Ось. Обшито пінопластом. Блоки. Стіни з боки. Є у нас ось такі вікна пластикові. Ось. Приміщення складається з двох кімнат, які дзеркальні зі собою. Ось ми входимо в першу вхід з вулиці. Є придбанник. В придбаннику бачимо, є білюкс модель B600. Вікно. Вікно. Терморегулятор. Ось. Заходимо. Так, тут перша кімната. Ось вона. Три білюкса зліва і два білюкса справа. Два великих вікна, одне менше. Стоїть ксерокопіювальна техніка. Тут робочі місця. Робочі місця розміщені між панелями. Очікуваного ефекту теплового не отримали в цьому приміщенні. Тут кухня. В кухні було свіжо. Стоїть також одна модель. Йдемо далі. Так. Дозвольте, я сюди пройду. Та не можна ще. А мені засняти, я домовився, що я можу засняти. Ну, приміщення дзеркальне. Стоять моделі Укроп 500. Маємо два вікна. Великих і два маленьких. Так, рахуємо панелі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вихід також на вулицю. 8, 9, 10. Ця стіна в нас зовнішня. Тепловий ефект тут отримали. Там придбанника в нас немає. Кладова, кладовій. Ще дві панелі. Світло? Так, якщо можна. Ось перша кладова, панель повздовж кімнати, моделька Укроп 500, і ще невеличка кладовочка. Так, і маємо другу, також модель Укроп 500. Є. Так, ще раз робимо огляд. Підвісний, ні, стеля звичайна.